У студії Юрій Савчин. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. У Рівному викривають шахрайські схеми, пов'язані з земельними ділянками. Нотаріус має пояснити людині, яка підписує, що вона підписує. Тому що за дверями їй говорять одне, заводять до нотаріуса, вона підписує інше. Мешканці одного із будинків у Рівному 9 місяців чекають, аби їм заасфальтували двір. Осінню на прибудинковій території комунальники лагодили труби та зрізали асфальт. Пообіцяли, що буде, після цього заасфальтуємо і все буде зроблено. Стоїть по всю пору. В Острозі встановили рекорд, створили найдовшу газету. Складається вона із примірників трьох острозьких видань. Приєднаюсь, бо я її постійно виписую, цю газету. У Рівному діють шахрайські схеми, пов'язані із землею. Про це журналістам UA Рівне розповіли учасники АТО. За їхніми словами, у місті людей за грошову винагороду просять підписати документи, що вони, мовляв, не проти, аби землю, яку гарантує держава, отримали атовці. Та у результаті цей підпис означає зовсім інше. У ситуації розбиралися наші журналісти. Рівнянка Марина Ютовець отримала пропозицію від своєї знайомої підписати документи, що вона не проти, аби землю, яку має право отримати кожен громадянин, виділили одному з учасників АТО. За таку послугу, каже, пропонували винагороду. Я дала паспорта, нотаріус пішов, роздрукував, я приблизно там прочитала, бо я в цьому не розбираюсь. Мені дівчинка була, яка це все збирає, вона цих Ксюша її звати. Вона мені пояснила, що це дається для АТО в оренду на 3 роки землі. Видаються для них. Кажу, я поняла, я не проти, хай не строїться собі, живуть. Сьогодні я приїхала вже, от сьогодні під'їхали люди, пояснили, юристи подивилися, що це є, що ми віддаємо свої землі. Виявилося, що дівчина підписала довіреність на невідомих їй людей саме на свою земельну ділянку, яку кожному, згідно закону, гарантує держава. Аби розібратись у ситуації, Марина Ютовець на наступний день прийшла до нотаріальної установи. Разом із нею – атовці, громадські активісти та правозахисник. Нотаріус має пояснити людині, яка підписує, що вона підписує. Тому що за дверями їй говорять одне, заводять до нотаріуса, вона підписує інше, користуючись тим тяжким матеріальним становищем. Людей. І от людині не пояснили, що вона підписує. Юридичної необразованості. Ви що, не розумієте, якщо до вас потоком ведуть людей, вон, стоїть людина без ноги після війни. От. Ви не розумієте, що це спекуляція? Дають за це 500 гривень. Просто на цей час у людини оказується реєстр, який чомусь у нотаріуса вже підготовлений на всю діяльність, на все, що в неї є. Заборгованості, кредити, все вже готове і підготовлене. Людина розписується в тому, що віддає свою землю чи право своєї землі на користування третім особам. З правом перепродажі. Нотаріус, яка готувала документи, Марині Ютовець робоче місце залишила. В установі нам прокоментували цю ситуацію так. Сьогодні в мене посвідчувалося 5 довіреностей, зареєстрованих особисто підписаними дієздатними особами і громадянами на представництво інтересів щодо отримання ними земельної ділянки. Вони особисто їх підписали, особисто через повірених осіб мають право отримати належну їм земельну ділянку. Особа, яка має відповідно, звернення до якихось осіб, які можуть прискорити отримання земельної ділянки, їй пропонували кошти. Відверто не знаю, хто кому і як. Правозахисник Гліб Олійник вбачає в таких діях ознаки шахрайства. Сама суть довіреності така, що особа довіряє, по суті, приватизувати за неї землю, причому не зазначається, в якому населеному пункті, який розмір ділянки і так далі, будь-де, будь-яку ділянку. І потім за це ніхто не отримує коштів, ніби. Тобто безоплатна ця довіреність. Але з іншої сторони відбувається така штука, що по цій же довіреності та особа, якій довіряється все, може відчудити ту земельну ділянку. Скоріше за все, на території України десь є масиви, які видаються масово тим людям по довіреності, продаються легально за мінімальні гроші, і потім ті особи, які видали довіреність, отримують копійки, а основний зиск отримують ці ситуації посередники.
В результаті люди свою довіреність скасували і звернулися до правоохоронних органів щодо можливих шахрайських дій з боку нотаріуса. Жінка надала правоохоронцям 5 довіреностей про представлення інтересів жителів області, учасників АТО у будь-яких органах, установах та підприємствах, незалежно від форм власності, зокрема про оформлення державної реєстрації на право власності та отримання свідоцтва на земельні ділянки. Одна копія або посвідчень учасників АТО чи бойових дій правоохоронці серед інших документів, серед усіх документів не виявили. За фактом шахрайства поліцейські розпочали досудове розслідування. Ірина Лаговська, Павло Ільчук, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне. В Острозі встановили рекорд, створили найдовшу газету. Складається вона із примірників 3 острозьких видань. Долучилися до заходу всі охочі, приурочили його до Дня журналіста. Учасники акції тримали газети в руках, утворивши коло на декількох вулицях Острога з центром на Майдані Свободи. Рекорд, а саме газету довжиною у 740 метрів, зафіксували представники Книги рекордів України. Як це було у сюжеті Анастасії Бачук. Приєднаюсь, бо я її постійно вписую, цю газету, вона мені подобається. Ми намагаємося практично у всіх заходах, які проходять в нашому місті, брати участь. Тому що нам належить така робота, нам дзвонив майстер, і ми сказали, щоб ми приєдналися до флешмобу. Ми, жителі Острога, хочемо підтримати. У нас табір, і ми виявили таке бажання з дітьми вийти і підтримати. Ми взагалі з Вариша, а приїхали в табір, тут країна мрій, і були на екскурсії, побачили багато людей, і вирішили взяти участь в цьому флешмобі. Має загальну довжину 740 метрів. Скажу, що це настільки марудна справа, настільки це важка справа, настільки це все більше не буду точно. Сказав, що якщо це зроблю, вдасться, не вдасться, більше нічого не буду робити. Таких рекордів ще не було зафіксовано. Довжина, кількість газет, це було все. Зарані до цього все було підготовлено. Тут не треба було бігати з метрами, з лінійками різними. Землі сільськогосподарського призначення передали у власність об'єднаних територіальних громад. Щоправда, поки не всіх. Сьогодні в обласному управлінні Держгеокадастру документи про прийняття у комунальну власність земель, які знаходяться поза населеними пунктами, підписали голови Боремельської, Мирогощанської, Висоцької, Острожецької та Пісківської об'єднаних тергромад. Загальна площа переданих сьогодні земельних ділянок – 4759 гектарів. В управлінні Держгеокадастру розповіли, що власниками землі на Рівненщині вже стали 7 територіальних громад. Це пов'язано з децентралізацією, оскільки самі об'єднані територіальні громади повинні відчути, що вони є господарями на своїй території. Це, перш за все, з цим пов'язано, що розпорядником земель за межами населеного пункту на сьогоднішній день було головне управління Держгеокадастру. Зараз помаленьку ці повноваження відходять саме до об'єднаних територіальних громад. Розпорядження, розпоряджатися. Володіти і розпоряджатися цієї землі перейшло до нас. І бачите, на місцях це вирішують, приймають рішення депутати сільської ради. І на місцях краще зрозуміло, краще видно, як цими землями розпоряджатися. І зрештою податок, який буде надходити тепер в сільську раду, він теж має важливе таке фінансове значення. Мешканці будинку по вулиці Курчатова, 62В у Рівному 9 місяців чекають, аби їм заасфальтували двір. Влітку минулого року комунальники залатали ями на прибудинковій території, а у жовтні у цьому місці прорвало труби. Аби їх полагодити, асфальт зрізали, а після ремонтних робіт все так і залишили. Хто ж тепер має покласти нове покриття, дізнавались наші журналісти. Це двір будинку по вулиці Курчатова, 62В у Рівному.
минулого року зробили, заасфальтували, бордюрчики були, ми так тішилися. Онука приїздила і на велосипеді їздили, і всі тішилися, що так гарно, так добре. Трошечки пройшло, прорвало трубу, розуміємо. Ми складалися, робили, зробіть нам все, будь ласка. Пообіцяли, що буде після цього, заасфальтуємо і все буде зроблено. Стоїть по всю пору. Страшно, я мама двох діток, і недавно на днях була ситуація. Одна дитина розбила коліно, їй зашивали трьома швами, друга дитина розбила два коліна. Де розбила коліно? Ось тут. Своїми силами, можна сказати, ми засипали щебінь, щоб було де дітям бігати, де, і майданчики, їздити всім. А надалі все стоїть, як стоїть. Нікому діла немає. В ЖЕКу ніхто нічого не хоче робити. Вони знаходять привід в будь-які нас посилати інстанції, тільки не на себе відповідальність ніхто не хоче брати. Зараз ми намагаємося вирішити це питання. Звернулися в управління житлово-комунального господарства, щоб нам допомогли. Оскільки ми самі застосувати не можемо, немає можливості. Так що це питання на контролі, звернулися ми до міського голови. Я намагаюся вирішити, я знаю, що ніхто не забувся, ми ж обіцяли, що після роботи будемо намагатися якомога швидше вирішити це питання. Керівник міського управління ЖКГ Ярослав Сахнюк прокоментувати ситуацію пообіцяв згодом. Тетяна Климчук, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне. У Рівному обікрали 83-річного чоловіка. Учора до його квартири прийшли двоє незнайомців, які представилися інспекторами газової служби та повідомили, що потрібно замінювати лічильники та надали квитанцію для сплати на суму 1000 гривень. Пенсіонер вирішив відразу оплатити рахунок та взяв гроші із сумки, де зберігав усі свої заощадження. Згодом, коли чоловіки пішли, господар виявив, що зникли 10 тисяч гривень та 1000 доларів США. Тоді він звернувся до поліції. Крадіїв розшукують. Із початку року це вже четвертий аналогічний випадок крадіжок під приводом перевірки лічильників. Будьте обачними, якщо контролери, соціальні працівники, медпрацівники, майстри із ремонту прийшли без вашого виклику. Це привід не відчиняти їм двері та не впускати у помешкання. Одразу телефонуйте до поліції за номером 102. Конкурс на малюнок у 250 квадратних метрів оголосили у Рівному. Такий мурал переможець має нанести на стіні багатоповерхівки по вулиці Міцкевича, 9. Організовують конкурс активісти платформи «Взаємодій простір» за фінансової підтримки з бюджету, а в перспективі ще й небайдужих меценатів. Володимир Струс із подробицями. На початку липня велетенський малюнок має з'явитися на ще одній вуличній стіні у Рівному. У цьому запевняють керівники платформи «Взаємодій простір», які від учора розпочали прийом ескізів. Усі охочі можуть подати заяву на електронку простору. Зобразити мурал мають на цій дев'ятиповерхівці по вулиці Міцкевича. Малювати мураліст має самотужки, працюючи на висоті. Загальна площа під малюнок – 250 квадратних метрів. Керівник ОСББ з цього будинку Костянтин Бондаренко пояснив, для нього це нагода прикрасити житло, не витрачаючи гроші об'єднання. На роботу передбачено 150 тисяч гривень з міської казни. Точний бюджет знатимуть після визначення переможця конкурсу. Минулому році такий аналогічний проект у нас теж перемагав, але реалізатори не змогли його втілити в життя в зв'язку з тим, що щось там забракло. Я не знаю, що там забракло. Я пам'ятаю, що чи фарба подорожчала. Торік художники зобразили 5 муралів на стінах водника в рамках проєкту під назвою «The Wall» – «Стіни вулиць. Його ідейне продовження». Це дає можливість молодим креативним творцям відчути, що вони потрібні, що їхня творчість теж є потрібна в нашому місті, не треба їхати за кордон, десь кудись шукати себе в Іспаніях і Італіях. Так виглядає розкритикований частиною жителів Івано-Франківська тамтешній мурал «Свіжа фарба». Ініціатори «Стін вулиць» обіцяють такого не допустити. Кращу роботу відберуть художники з представниками ОСББ та покажуть 20 червня. Переможе той, хто найбільше сподобається компетентному журі нашого конкурсу, а також його малюнок матиме відповідати певним критеріям, а це художня цінність, це доповнення міста, а не вирви око, такий ефект. Це певна зміст малюнку, який хоче донести художник. На Міцкевича це не перший мурал. Торік навесні розмалювали будинок на початку вулиці. Пані Вікторія каже, при правильному нанесенні такі малюнки не псуються 10 років. Володимир Струс, Сергій Савта, новини ЮА Рівне.
«Мить чарівна» – таку назву має виставка Наталії Козлової, яку сьогодні презентували в галереї «Євроарт». Тут зібрано до 30 робіт аматорки пензля, написаних в останні 2 роки. Всі полотна виконані олійними фарбами. Це тематичні картини, пейзажі, натюрморти та портрети. Експозиція триватиме до 1 липня. Люблю дуже після зими перші квіти. Дуже надихають. Оця ніжність, така тендітність. Ну і загалом квітка – це ж дуже таке короткочасне, як сказати, не подія, а явище, правда? Дуже швидко перецвітає, хочеться вловити цю мить і залишити на полотні. Виставка неординарна, виставка особистості, яка не має диплому художника, але є аматорське мистецтво, є аматорський живопис, набагато сильніший від кваліфікації художник. Тому що найвищі інтенції мистецтва – це викликати емоції, почуття. І сама робота Наталії – це здійснюючи із нашою душею. Сьогодні завершився чемпіонат з веслування на байдарках і каної серед юнаків та дівчат, який проходив на Рівненському озері Басівкут. За його результатами сформували збірну, яка представлятиме нашу область на всеукраїнській першості. Нагороди призерам вручав найтитулованіший спортсмен Рівненщини, семиразовий чемпіон світу з веслування на каної Юрій Гурін. В останній день турніру відбулася гонка на 200 метрів. Напередодні змагалися на дистанціях 500 та 1000. У змаганнях байдарочників усі старти виграли представники Рівного. У молодшій віковій групі тричі перемагав Денис Агеєв, у старшій – Нікіта Бруханський. Довольний. Побив 2 своїх рекорди за попередній рік. З таким часом, в принципі, можна і змагатися на чемпіонаті України. Переважна кількість дистанцій буде йтися в мене в двойці. Ну і яка може 1-2 буду їхати в одиночці. Байдарочниці з Рівного теж піднялися на найвищу сходинку і потрапили до збірної області. Якщо чесно, я переживаю на кожних змаганнях, а Україна – це для мене, ну, це щось нове. Я, ну, дуже переживаю за Україну, але ми будемо виступати з Женєю в двійці. Ну, я надіюсь, ми гідно виступимо. Тренер рівненських веслувальників задоволений їх виступом. Із 22 спортсменів, яких відібрали у збірну, 7 з Рівного. Досить непогано, непогані результати. В складних умовах проходили змагання, боковий вітер. А результати для їхньої вікової групи досить сильні. Особливо Бруханський. Покращив і по часу він? Да. Вже такий рівень, що можна боротися за щось. У змаганнях каноїстів монополії на золоті медалі не було. У Рівному каное не культивують, тому боротьба за нагороди розвернулася між веслувальниками Дубна, Млинова та Березного. Дубенчанину Тарасу Савчуку вийти на старт не завадила нещодавня застуда. Думав, буде краще трошки, але на 1000 метрів був третім, не вистачило трошки, бо буквально перед день до цього була температура 39. Ну, вже ввечері трохи легше стало, на 500 був першим і сьогодні знову на 200 першим. Про чемпіонат України ми вже готуємо буквально десь місяць. Минулий раз вже був досвід, ми з моїм напарником Радюком Назаром були на двійці. Другий, третій місяць зняли. 21 червня збірна області вирушить до Ковеля на чемпіонат України. Надіємося, що там наші хлопці покажуть найкращий свій результат і, ну, поїдемо з медалями. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне. На цьому все. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного та позитивного вам вечора. До побачення.